У бомбосховищах народжуються діти, а пари, які мріяли поєднати долі під мирним небом, роблять це просто під виття сирен. Військовослужбовці та правоохоронці в різних куточках країни, попри війну, не відкладають весілля. Щоправда, замість весільного вбрання – екіпіровка, а замість святкових пісень – канонади. Про тих, хто створив сім'ю у війну. Далі в сюжеті. Замість весільного костюма – броня, а замість квітів – зброя. Розписує пару Юрія та Катерину – директор Державного бюро розслідувань. Війна розкидала молодят по різних містах, тому наречена сказала коханому так з екрану мобільного телефона. Я дуже радий за те, що існує життя, незважаючи на те, що в країні йде війна. І це дуже зворушливий для нас час. Складний, але повіримо в перемогу. Я вас вітаю. Слава Україні! За законами воєнного стану у гарячому від боїв Києві одружилися Юрій та Ангеліна, поліцейський і журналістка. Із традиційних весільних атрибутів на церемонії – фата, обручки, букет та шампанське. Ще одна пара з'єдналася на Рівненщині. Нацгвардійці Олександр та Олеся побралися в забарикадованій міськраді. Іменем держави України стверджується взаємний вияв волі Олександра та Олесі на спільне сімейне життя. Віднині ви – чоловік та дружина! Ще одна пара з Житомирщини побралася 8 березня. Церемонія одруження Леоніда та Аліни була незвичною. Всього кілька родичів. Та попри все, у молодят був традиційний елемент українського весілля – коровай. Ще одна пара побралась у столиці. Марія – медсестра Київської обласної лікарні, Дмитро – IT-спеціаліст та волонтер. Молодят благословили на щасливе життя всім колективом. Володимирко! Горька! Попри війну вирішили обмінятися обручками й бійці тероборони Києва Леся та Валерій. Церемонія відбулася на одному зі столичних блокпостів. Серед гостей і мер Києва Віталій Кличко. І оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете привітати одне одного та скріпити стосунки поцілунком. Уклала шлюб і пара правоохоронців з Миколаївщини. А після церемонії поліцейські приступили до роботи. На Одещині сплели долі рятувальники. Пара давно готувалась до весілля, але через війну відтермінувала свято. Втім, друзі та колеги закоханих вирішили зробити їм сюрприз та організували для них весілля. Просто в пожежній частині. Любові та миру молодятам бажає Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».